Знову на війну. Коломийські самооборонівці повертаються на схід. П'ятеро захисників уже були на передовій. Тепер після нетривалої відпустки знову вирушили захищати кордони України. Разом з ними вірний друг – лабрадор Салют. Салют уже готовий до неблизької дороги. Сидіть. Хто там? Ти кажи, теж їдеш, да? Теж їду воювати, я знаю, куди я їду. Салют спокійний, адже на схід він вирушає в компанії справжніх захисників. П'ятірки коломийських самооборонівців. Хлопці не можуть стояти осторонь. Спочатку волонтерство, потім війна, трохи перепочинку і знову на передову. Ми розуміємо, що ми там потрібні, наші хлопці ще лишилися там і наша якась група. І ми вертаємося до групи, бо ми так договорилися з хлопцями, що ми вертаємося, поможемо їм, доробимо свою роботу, то що там не дороблено, якщо можна сказати, що це є робота. Ми розуміємо, що ми потрібні там. Та й кажучи, ми зібрали, люди нам помогли на цей безпілотник, що ми зараз будемо, почнемо з ними працювати. Ми, я не можу пояснити деяких речей, які ми там робимо, але ми рахуємо, що ми там наразі потрібні. Павло Гуня на схід самооборонівцями їде вперше. Каже, хлопцям на передовій потрібна підмога, і він готовий захищати рідну землю від ворога. Треба комусь там бути. Як всі будемо сидіти вдома, там теж хлопці хочуть відпочити. Це мої побратими, я їх прекрасно знаю, з ними був. Володимир Івоняк, Андрій Санюк та Ігор Авдєєв у військовій справі не новачки. Вони не щуток знають, що таке війна. Але російський ворог їх не лякає. Вони знов готові до оборони. Їдемо, бо потрібно їхати. Більше сказати нічого навіть не хочу. Хто хоче, то їде. Бо це потрібно всім. Підтримуйте нас, бо ваша підтримка потрібна. Ніхто крім нас, і просимо вас. Якось так. Я не можу, так кажучи, лишити свою групу, так як ми вже спрацювалися вже більше ніж півтора року. Ми там, мусимо вернутися і мушу так же само допомагати, так же само і машини і у нас, і все це, і робота є робота. Я кажучи, групу не можемо лишити. Хлопці кажуть, інформація чиновників про те, що армія забезпечена усім необхідним, не зовсім відповідає дійсності. Нашим військовим і далі потрібна допомога. Розуміють, прості українці докладають максимум зусиль для підтримки захисників. Але це ще не кінець. Ті, що стоять в Києві, не питання, вони мають все. Але ті, що стоять на передках, нулю, ми знаємо по собі, навіть ми з хлопцями їздили, з ними працювали, туди які речі ми ділилися з ними і продуктами, і тими же носками, і чим тільки могли. Тобто, якщо кажуть, що у хлопців там на передку в нулю, на блокпостах, так, що все є, це брехня. Це однозначно, війна не закінчилася, і у нас до людей велика просьба. Без них ми, яка армія та що та воює там, ми ніщо. І то, що кажуть, що є, брехня. Ще раз повторюю, це треба допомагати хлопцям, ще раз допомагати. Тим більше зараз іде зима, сушитися нема де, митися нема де, то я кажу, вода, шкарпетки, тепла одежа, їда, якщо можна, і все, що було, нічого не помінялося, тільки все стало до гіршого. На рідній землі коломийські самооборонівці були лише 2 місяці. Щоправда, відпусткою це назвати не зовсім можна. Хлопці готувалися до поїздки, ремонтували машину, збирали необхідні речі та гроші на квадрокоптер. Тепер вони поруч з побратимами захищають Україну.